учитель английской мовы и литературы. Моя село в перший же день было окуповано. Дружина сидела перед вікном, то ж мені зазванювалась, вона каже, та сьогодні проїхало стільки-то машин їхніх, і якраз оце ж йшли колони, три дні вже йшли. Три роки я за контрактом послужила і пішла на дембель, звільнилася. І потім оце все лихо почалося, я не змогла просто вдома сидіти, тому що я тут нужна, я тут нужніє. Дома я б не змогла сидіти. Їздимо прямо на ноль і з позиції витягуємо і вивозимо поранених. Завжди попереду. Цариця полей і королева багнюки. Кажуть просто, де піхота знайде дорогу, там чорт зламає ногу. Меня, слава богу, поддерживают. Там мама, я же говорю, и девушка, как бы постоянно звонки там. Поддерживают много людей из ТикТока, как бы много знакомых и много новых знакомств по соцсети появилось. То есть спасибо большое всем за поддержку. Со мной все хорошо и будет все хорошо, но как же со мной не может быть ничего плохого, понимаете сами. Так что ждите с победой. Дома мене чекають батьки, мама, тато та синочок, йому 14 років. Вони дуже скучають за мною, ну і чекають мене. Слава Україні, слава ЗСУ!